Шопінг – справа не з легких, а особливо новорічний. Адже святкувати Новий рік в новому вбранні вже стало традицією. Отож, де і як обрати собі новорічний лук, а головне, скільки це вам коштуватиме, зараз про це дізнаєтесь. Я чекаю на свого друга Володимира. Вже свято наближається, а він так само, як і я, не обрав собі новорічний образ. Тож сьогодні будемо обирати одяг не тільки жіночий, а й чоловічий. Привіт! О, привіт! Ну що, Вов, ти готовий обирати? Завжди готовий, звісно. Можна йти. Тоді по крамницям? Так, да, ходімо. Та да, вже примірю. Трошки. Що, як тобі ця ковтинка? Ну, в принципі, мені подобається. Я думаю, що... Тепленька така, да? Да, тепленька, але трошки кусається. На жаль, кусається, але я думаю, що то не є головною проблемою. Да, давай. О, нарешті, ну що? Ну, покрутись. До цього я костюму не носив, але думаю, що скоро почну. Такий образ обійдеться у 5797 гривень. Вов. Да-да. Дивися, як тобі ось ця сорочка і цей джемпер? Мені подобається. Я думаю, можна приміряти. Давай. А ось такий верх коштуватиме 1348 гривень. Піджак у кежуал стилі та сорочка обійдеться у 2698 гривень. Велюрові сукні цього року у тренді, тому такий образ за 6210 гривень як найкраще підійде для святкування Нового року. Єдиний нарядний, рішено, іду по магазинам. Мужчини отпадні, ну, паркують лімузини.
ж вам до вподоби класика, шифонова сукня допоможе створити ніжний образ. Коштуватиме такий 4040 гривень. А ось такий лук чудово підкреслить фігуру. У поєднанні з вишуканим клатчем обійдеться у 8680 гривень. Якщо ж ви за комфорт, то така сукня у поєднанні з Угі зігріє в зимову ніч. Вартість цього образу 6682 гривні. Рішено, а якщо ви дотримуєтесь побажань стилістів, то у новорічну ніч вам не обійтись без червоної сукні. Такий образ обійдеться у 7300 гривень. І, звичайно ж, для цілісності образу просто необхідна святкова зачіска та макіяж. Тому перед шопінгом я відправилась до салону краси. На зачіску і макіяж я витратила 350 гривень. Манікюр коштував 180. А поки наді мною чаклували дівчата, Володимир теж чепурився. Марафет для Володимира у барбершопі обійшовся у 300 гривень. La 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 la